Привіт! Сьогодні ми вирушаємо до неймовірного місця, яке точно здивує вас – Іллінецька астроблема. Можливо, ви ще не чули про це місце, але воно справжня знахідка для тих, хто хоче доторкнутися до космічної історії нашої планети. Іллінецька астроблема – це слід, який залишив після себе метеорит, який впав на Землю понад 400 мільйонів років тому. Уявіть собі, ви стоїте на місці, куди колись з неймовірною швидкістю врізався гігантський космічний гість. Цей удар створив величезний кратер, який і став відомою астроблемою. Його діаметр спочатку був понад 7 кілометрів, а зараз ви можете побачити лише частину, яка збереглася. Це місце не тільки унікальне за своєю природою, але й оповите легендами. Одна з них розповідає, що цей метеорит не просто впав на Землю. Він був посланий з далекого космосу як послання для людства. Місцеві жителі вважають, що Земля навколо кратера має особливу силу, яка здатна приносити людям гармонію та енергію. Якщо ви приїдете сюди, то матимете змогу побачити, як природа поступово взяла під контроль цей гігантський кратер. Ландшафти навколо – це просто казка для любителів походів і фотографій. А ще це відмінне місце для тих, хто любить шукати щось незвичне і доторкнутися до справжньої космічної історії. Тож, якщо вам цікаво відчути себе частиною Всесвіту, побачити місце, де Земля зустрілася із космосом і просто насолодитися неймовірними краєвидами, Іллінецька астроблема – ідеальний варіант. Приїздіть, і ви точно не пошкодуєте.